Коломия, Коломия – місто. Місто – пісня, місто – писанка. Ворота Гуцульщини – столиця покуття, душа Галичини. Місто з давніми європейськими традиціями, місто туризму з унікальними пам'ятками старовини. Історичний культурно-освітній центр Західного регіону України зі збереженою архітектурною спадщиною з високими екологічними стандартами. Місто успішного бізнесу зі сприятливими можливостями для розвитку, привабливе для інвестора. Найбезпечніше місто України, комфортне для життя, творчості та відпочинку. Завітайте до нас в Коломию! Коломия належить до найдавніших міст Галичини. В Галицько-Волинському літописі Коломия описується як доходне місто Данила Галицького, як осередок видобутку солі. Вже тоді, в далекому 1241 році, місто було торгівельним та фортифікаційним центром окраїни Галицької Русі. Далі Коломия – вільне королівське місто польської корони, що мало значні привілеї від короля та сейму. Герб міста, що являв собою укороновану голову орла, відомий з 1395 року. У 1405 році місто отримало Магдебурзьке право. Коломия була важливим середньовічним містом, центром промислів, цехових ремесел та торгівлі сіллю. І не в останню чергу завдяки вигідному розташуванню на перехресті шляхів Східної Європи. У 1772 році Коломия відійшла під владу Габсбургів. Ремісничі цехи та господарства поступово переходять на капіталістичну основу. Значну роль в розвитку міста відігравало прокладання поштового зв'язку та будівництво шляхів. Наприкінці 19 століття активно ведуться містобудівні роботи. Саме в цей період з'являються сучасні міські квартали, оригінальні пам'ятки української та східноєвропейської архітектури. Безліч сторінок історії Галичини були пов'язані саме з столицею покуття. Тут жили та творили видатні митці та науковці. Уродженці міста і околиць створили немало перлин духовної та матеріальної культури України. Справжнім культурним явищем та своєрідною візиткою міста стали фольклорні твори – коломийки, перші згадки про які належать до 17 століття. Коломия у всі часи була багатонаціональним містом, де проживали українці, лемки та гуцули, поляки, євреї та німці, вірмени та болгари. Аж до 1939 року Коломия вважалася другим після Львова центром політичного та культурно-громадського життя Галичини. Сьогодні Коломия – чарівний куточок Прикарпаття, важливий духовний, культурно-мистецький, торгівельний і господарський центр краю, має статус міста обласного підпорядкування. Коломия розташована на південному заході України, в південно-східній частині Івано-Франківської області, на березі ріки Прут, протоки Дунаю, на висоті 243 метра над рівнем моря. Площа міста – 41 квадратний кілометр. Довжина міських кордонів становить близько 35 кілометрів. Коломия знаходиться в мальовничій місцевості і є чудовим місцем для проживання, роботи та відпочинку. Помірно континентальний м'який клімат є дуже сприятливим для господарської діяльності. Середньорічна температура повітря становить 7,3 градуса за Цельсієм. Місто з'єднано з багатьма областями України та зарубіжжям. Щоденно можна виїхати до Києва, Львова, Мукачево, Трускавця, Кишинева, Варшави, Праги чи інших міст України та Європи. Через станцію Коломия проходять пасажирські потяги міжнародного та місцевого сполучення. Населення Коломия – понад 61 тисяча осіб. На території міста проживають представники понад 30 національностей та народностей. 64% населення у працездатному віці. Рівень зареєстрованого безробіття – близько 2%. Коломияни традиційно займають активну громадянську позицію. Зареєстровано понад 60 партійних та більше 100 громадських організацій. Місто має побратимські відносини з такими містами світу, як Андрихів та Ніса, Польща, Радівці та Сігет-Мармай, Румунія, Дрокія, Молдова та українські міста Мукачево, Маріуполь, Артемівськ, Кременчук та Іллічівськ. Коломияни відзначають День міста 19 серпня.
Оспіване в народі місто із самобутнім і неповторним колоритом. Коломия – місто традицій. Музей народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Йосафата Кобринського, заснований у 1926 році. Тут експонуються різноманітні види народного мистецтва Гуцульщини, різьба та випалювання по дереву, художня кераміка, тканини, вишивки, одяг, писанки. У фондах музею нараховується понад 25 тисяч експонатів, в бібліотеці музею – 12 тисяч стародруків та видань. Музей писанкового розпису «Писанка» – визначна пам'ятка сучасної України. Неординарна архітектурна споруда, яка щороку вабить туристів з усіх куточків світу. Унікальна колекція писанкового розпису налічує кілька десятків тисяч експонатів. Музей історії міста, заснований у 1990 році. Серед 17 тисяч експонатів велика кількість наукової, краєзнавчої літератури, монографій, стародруків та періодики. Коломия – місто мистецтва, яке по праву вважається культурним центром Західної України. Тут проходять виставки, концерти, зустрічі з представниками мистецької еліти. Далеко за межами краю відомі танцювальні ансамблі «Покуття», «Ерідан», «Грація», гурт «Дзвони», коломийські художники Василь Андрушко та Мирослав Ясінський, заслужені артисти України Алла Кобилянська, Михайло Попелюк, Володимир Кузнєцов, Микола Савчук та багато інших. Міський будинок культури «Народний дім». На цій сцені були Соломія Крушельницька, Марія Заньковецька, Микола Лисенко, Денис Січинський, Василь Стефаник та Наталія Кобринська, а Іван Франко читав тут свою поему «Мойсей». Сьогодні «Народний дім» – осередок культурного життя Коломиї. Коломийський обласний драматичний театр носить ім'я Івана Озеркевича, з яким пов'язана історія зародження театрального руху на Галичині. Саме тут формувався талант відомого актора українського кіно Василя Симчича. В діючому репертуарі Коломийського театру є близько 30 вистав, що популяризують національне театральне мистецтво. Коломия – місто фестивалів. Традиційними стали фестиваль академічної музики імені Анатолія Кос-Анатольського, міжнародний фестиваль дитячого мистецтва «Зорепад», обласний фестиваль «Писанка» та інші. Коломия – місто бізнесу. Економічне середовище міста характеризується пожвавленням промислового виробництва та покращенням економічного стану господарського комплексу. Більша частина промислових підприємств працюють з приростом товарної продукції. Основа економіки міста – виробництво будівельних матеріалів, продукції лісової, деревообробної, паперової та харчової промисловостей. Економічний потенціал міста представляють 25 промислових підприємств, 12 будівельних організацій, автотранспортні підприємства, близько 500 підприємств торгівлі, 140 підприємств побутового обслуговування населення, діють 11 ринків. У місті зареєстровано понад 1300 суб'єктів підприємницької діяльності, юридичних осіб та понад 6 тисяч осіб-підприємців. Надходження до місцевого бюджету від малого бізнесу становлять близько 60% від всіх поступлень. Одним з найпотужніших підприємств міста є заводоуправління будівельних матеріалів, яке займається виробництвом цегли, кахлю, камінів. В даний час ним виробляється 40% продукції міста. Зберігається стійка тенденція зростання обсягів виробництва в харчовій промисловості, зокрема в компанії «Юмас». Підприємства галузі легкої промисловості володіють великим потенціалом виробництва легкого одягу та швейних виробів. Успішно працюють підприємства деревообробної та машинобудівних галузей. Підприємствами міста за рік реалізується товарної продукції на понад 135 мільйонів гривень, що становить близько 2% від реалізованої продукції області. Аналіз основних показників галузей промисловості міста свідчить про стабілізацію виробництва у більшості підприємств та пошук ними нових можливостей для розвитку. Сума іноземних інвестицій в економіку міста складає близько 7 мільйонів доларів США та має стійку тенденцію до збільшення. Завдяки іноземним інвестиціям в місті створені і працюють такі підприємства, як «Юмас», лісова компанія «Лаванда», «Рубікон», «Фармамет» та інші. Найбільші інвестиції – з країн Ізраїлю та США. Розвиток підприємництва і малого бізнесу є одним із пріоритетів економічної політики міської влади. В місті діють реєстраційна палата за принципом одного вікна, дозвільний центр, асоціація економічного розвитку
розвитку Коломийщини, громадське об'єднання підприємців і промисловців «Бізнес Коломийщини». Реалізується ідея громадської підтримки розвитку міста у вигляді проведення круглих столів, громадських слухань з найважливіших питань життєдіяльності громади. За результатами соціологічного дослідження, місто Коломия посідає перше місце за сприянням міської влади в розвитку підприємництва. Коломия – місто туризму. Це один з визначених громадою стратегічних напрямків розвитку. Вигідне географічне розташування, зосередження в районі особливих природних ресурсів, сприятлива екологія, велика кількість пам'яток архітектури різних стилів та епох, приміська заповідна зона, збережені культурні традиції предків, відомі мистецькі осередки і мистецько-фестивальний імідж без сумніву визначають місто над прутом туристичним. Протягом року місто відвідують понад 200 тисяч туристів зі всього світу. Кожного дня готові прийняти гостей міста 4 музеї, 11 готелів. Туристичні послуги надають понад 10 турагентств. Коломия, як і Прикарпаття загалом, в найближчій перспективі розвиватиметься як відпочинкова, оздоровча, туристична зона. Саме це і визначатиме розвиток її економіки. Місто має всі передумови для подальшого розвитку туристичної індустрії. Розроблено стратегічну програму «Розвиток туризму в місті Коломия» на 2006-2011 роки, яка дає можливість потенційним інвесторам ефективно вкладати кошти у розвиток туристичної інфраструктури. Лідерами громади міста було утворено експертний комітет, який напрацював стратегічний план економічного розвитку міста Коломия, що створювався у співпраці з проектом «Економічний розвиток міст». Стратегічний план зосередився на трьох основних питаннях. Розвиток малого і середнього підприємства та туризму, залучення інвестицій, розвиток муніципальної інфраструктури. План спрямовано на підвищення іміджу Коломиї як сприятливого місця для розвитку бізнесу, туризму та залучення інвестицій. Інвестиції у промисловість, реконструкцію існуючих та будівництво нових готелів, закладів громадського харчування, центрів дозвілля та відпочинку дозволять суттєво збільшити кількість робочих місць та доходів бюджету міста. А головне для Коломиї – досягнути в перспективі статусу міста як туристичного та культурного регіонального центру. Такі зміни, безумовно, відбудуться в разі приходу інвесторів.